Вітаю усіх у себе на каналі. Мене звати Галина. Сьогодні я хочу показати, які я буду вирощувати томати. І сьогодні я хочу з вами поділитися, які сорти я буду вирощувати жовтих і оранжевих томатів. А перед тим хочеться мені сказати, яка користь таких томатів, тому що жовті томати трошки відрізняються в дечому від червоних. Жовті томати мають свої переваги. Перша перевага жовтих помідорів – це в тому, що вони переважно солодші, ніж червоні. Жовті помідори можуть споживати люди, у яких є алергія. Тобто на такі жовті помідори алергії немає. Так, третє. У жовтих помідорів є такий провітамін А, який вже організм перетворюється на вітамін А. Також такі помідори можна вживати людям тим, які хочуть худнути. Вони дуже малокалорійні. І жовті помідори не тільки не шкідливі для шлунку кишкового тракту, а ще й позитивно впливають. Також жовті томати мають ретинол, завдяки якому покращується зір і стан кісток та волосся. І також рослинні волокна в жовтих помідорах виводять токсини, очищають кров та судини. І найбільший плюс, що такі помідори можуть споживати алергетики. Сьогодні я вам хочу показати 9 сортів. І перший почну я ось такого. Медовий бочонок. Вирощувала я його тільки один рік. Це цього року, 2022. І тут пише, що він може мати до 600 грам. Середньостиглий, індетермінантний, з вегетаційним періодом 125-132 дні. Висота стебла 1,50-1,70 і форма плоду видовжено овально конусовидна. Масою 400-600 грам, середньостійкий до хвороб, використовується як для відкритого, так і для закритого ґрунту. Плоди дуже великі, використовуються у свіжому вигляді і для переробки. Так як минулого року почалася війна, я не усі томати підписала. І ось медовий бочонок в мене попався тільки у відкритому ґрунті я його вирощувала. А в теплиці в мене його не було. І він мені дуже сподобався у відкритому ґрунті вирощувати. Дуже багато було плодів і досить крупні було. А що мені найбільше в ньому сподобалось, я б його назвала, скоріш за все, хурмою. Тому що в нього дуже тоненька шкірочка, а сам плід всередині м'якоть похожа до хурми, яку ми купляємо фрукт. Якщо так подумати, то дуже схоже він до хурми, до фрукта. М'якоть м'ясиста, а насіння він має дуже мало. На вигляд він дуже гарний, урожайність в мене була хороша у відкритому ґрунті, по смакових якостях мені сподобався, буду вирощувати з задоволенням і вам рекомендую попробувати. Цього року хочу посадити в теплиці, як він буде в мене рости в теплиці, не знаю. Вже цього року підготовляюсь, обов'язково буду все підписувати, тому що якщо не підпишеш, то потім гадуєш і можеш щось переплутати, особливо, якщо в тебе нові сорти. І в мене буде переважно більшість сортів і дуже мало гібридів. Сорти не порівняти з гібридами, мені гібриди не подобаються. Другий в мене, напевно, піде лимонний гігант. Ось так він виглядає. Плоди гіганти яскраво-жовтого кольору, середньостиглий. Великоплідний сорт для теплиць і відкритого ґрунту від сходів до плодоношення 110-120 днів. Висота рослини в теплиці може досягати 2-2,5 метри, у відкритому ґрунті близько 1,5 метри. І знову ж таки, в мене лимонний гігант ріс у відкритому ґрунті, в теплицю він не попав. Найбільші плоди можуть досягати до 900 грам у теплиці, а у відкритому ґрунті 400-500 грам. При цьому врожайність набагато вища,
І плоди яскраво-жовтого кольору, приплюснуто округлої форми, м'ясисті і солодкі. Сорт використовують для літніх салатів і домашньої кулінарії. Цінується за великоплідність і високі смакові якості. Урожайність до 5 кг з рослини. Сподобався, як він в мене ріс у відкритому ґрунті, але потребує таке сонячне місце, як і один, так і другий, щоб на сонці вони росли. Дійсно солодкий, смачний. Буду вирощувати знову. Так, і волове серце золоте – це взагалі смакота. Вирощую теж, тільки другий рік цього року буду вирощувати волове серце золоте. Колись я думала, що червоні помідори – це найкращі помідори. І чомусь до жовтих я дуже добре не відносилась. З червоних можна зробити там аджіку, томатну пасту, а жовті мені здавалося, що це просто так можна їх поїсти. Але з жовтих помідорів теж і можна зробити томатний сік, тим більше він буде не калорійний. Ну і до кетчупу можна додавати, і до всього можна додавати. Волове серце золоте мені по смаку дуже сподобалося. Воно дуже солодке, м'ясисте, коли ріжеш, як мід. Чудовий салатний великоплідний сорт, середньостиглий, вегетаційний період до сходів, дозрівання 110-115 днів, призначений для вирощення у відкритому ґрунті і плівкових укриттях. Рослини індетермінантні, висотою 1,60-1,80 м. Плоди великі, серцеподібної форми, золотисто-жовтого забарвлення, масою 150-300 г. Смакові якості відмінні. Томати м'ясисті, дуже солодкі і ароматні. Дуже добре підходять для приготування свіжих салатів і соків різної кулінарної переробки. Сорт стійкий до основних хвороб культури. Дійсно, вони дуже ароматні, солодкі, смачні, м'ясисті. Всім рекомендую. Якщо чесно сказати, мені волове серце більше сподобалось, ніж лимонний гігант. Я б поставила з тих трьох волове серце на перше місце, бочонок, медовий бочонок на друге місце, а лимонний гігант на третє місце по смакових якостях. Він теж в мене ріс у відкритому ґрунті і досить мав багато плодів. Ну, кому цікаво, може подивитися. Я завжди показую, тих три томати росли в мене біля теплиці, на сонячному місці, і ще й тепло відбивалося від теплиці, тому в мене завжди там дуже гарно ростуть томати. І ще один, який я вирощувала минулого року – апельсин. Усі вони індети, тобто високорослі, і апельсин теж. Апельсин середньостиглий, висота рослини 1,20-1,40 м, плід округлий, оранжевого забарвлення, масою 180-250 г. Сорт характеризується відмінними смаковими якостями, високою врожайністю, відносною стійкістю до фітофторозу. Рекомендується для вирощення у відкритому ґрунті та в теплиці. Використовують для споживання у свіжому вигляді та для приготування салатів. Що я можу сказати відносно апельсину? Це не є дуже крупний томат. Він в мене ріс як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. І у відкритому ґрунті він в мене мав більше плодів, тобто був більше урожайний. Я так багато назбирала тих жовтих апельсинів, і вони дійсно виглядають як апельсинчики. Тут пише, що масою 180-250 г. Та як в мене вони були дуже урожайні на кущах, тож можливо, і вони стільки не мали у відкритому ґрунті. А в теплиці були і більші, і менші. Що я хочу сказати, що минулого року в мене усі томати у відкритому ґрунті краще росли, ніж в теплиці. В мене теплиця термос, тобто є і полікарбонат, і плівка. Коли дуже жарко, то я ще даю, притиняю цю сітку. Рекомендую апельсин, дуже урожайний, смачний. Його можна і в закрутки для консервації використовувати,
і для такого свіжого споживання. Мені сподобався за його урожайність і красу, і такі середні томатики. Ще в мене є золота королева, лимонне серце, томат, банан золотий, я зараз пізніше розкажу. А зараз я розкажу два своїх любимих томатики. І взагалі, дебарау оранжевий, дебарау золотий. Дебарау оранжевий – це мій любимий. Із них я починала, і моя любов прийшла від дебарау. Перший раз я посіяла, перед тим я ніколи не вирощувала, можливо, десь 6 років назад чи 7, я посіяла оцей дебарау оранжевий. І так як я жила в квартирі, я ніколи не вирощувала томатів. Дуже маленька розсада була, я посадила їх у відкритий ґрунт. І з тієї маленької розсади виросли такі високорослі томати і так багато плодів, і такі вони були смачні, оці оранжеві дебарау. І відтоді я вирішила, що я вмію помідори вирощувати. Тож я наступний рік вже поцікавилася і більше купила, і почала більше вирощувати. І так почалося моє вирощування розсади помідорів. Всім рекомендую, хто починає або хоче почати вирощувати томати, починайте з дебарау. По-перше, вони дуже урожайні, по-друге, вони смачні, по-третє, вони навіть можуть трошки в тіньку рости. Можливо, десь там близько дерева якесь росте, їм це не дуже шкодить. Ще вони пригодні як у свіжому вигляді, так і для консервації. І вони найменш піддаються фітофторозу, тобто до останнього вони будуть без фітофтори, більшість томатів вже будуть з фітофторою, а вони більш витривалі. І золотий смачний, але оранжевий мені більше подобається. Але вони є пізньостиглі, тож я почитаю трошки, що про них пише. Пізньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання 120-125 днів. Куш високорослий, у відкритому ґрунті 1,50-2,50 м. Плоди невеликі, сливоподібної форми, вагою 70-100 грам, оранжевого забарвлення. Ну, дійсно, вага така відповідає, як і пише, 80 грам, 70 грам, можуть бути, якщо дуже урожайні, 50-60 грам. Хто не бачив, подивіться моє відео, де я показую ось ці оранжеві помідорчики, які вони рясні, як вони мають багато кістей і як вони високо можуть рости. І золотий, індетермінатний, пізньостиглий, холодостійкий, тіневитривалий, високоврожайний. І характерна особливість сорту – слабке ураження фітофторозом, те, що я казала. Плоди універсального використання від сходів до початку плодоношення 120-130 днів. Рослини від 1,5 до 2,5 метрів і плоди округло видовжені, середньою масою 50-70 грам. І на одній китиці формується від 5 до 10 міцних плодів. Дійсно, я дивилася, на одній китиці було і 7, і 8, і 9, і навіть 10 плодів. І оранжевих, і золотих, ось таких дебарау. З одного куща ви можете зібрати дуже багато томатів. Якщо у вас мало місця на городі, посадіть собі такий дебарау. По-перше, він високорослий, буде мати багато кістей і багато помідорчиків, і витривалий від фітофторозу. І ви можете як для свіжого споживання, так і для консервування його вирощувати, бо він такий гарний, подовжений, як сливочки. А тепер ще три томатики. Це такі, які я ще не вирощувала, але купила. Якщо я отих 6 томатів вирощувала, то ось тих три я ще не вирощувала. Почну з золотої королеви. Як бачите, моя кішка тут вже відбитки свої залишила. Її дуже цікавить моє насіння. Я їй дала коробку з пустими такими пакетиками. Їй це не цікаво. Їй цікаво тільки ось такі пакетики в коробці, де є насіння. І вона ось так зубами ставить мені печатки. Отож, золота королева, улюблений томат дачників, середньостиглий, сорт 115-125 днів, формує куш висотою від 70 до 1,50 м висоти.
Плоди округлі, великі, золотистого кольору і масою 80-110 грам. Характеризується високою врожайністю і стійкий до хворіб. Тобто 80 грам, ну тоді він такий буде як дебарао. Я думала, що він більший, бо намальований ніби крупніший. Добре, не почитала. Якщо хтось висівав ось ці томати, поділіться своїм досвідом і своїми спостереженнями. Якщо маєте бажання, дуже цікаво почитати. Лимонне серце, середньо-ранній томат. Отже, середньо-стиглий, великоплідний сорт, вегетаційний період від сходів до стиглості 110-120 днів, куш високорослий, висотою 1-1,60 м. Плоди великі, м'ясисті, конусовидної форми, золотисто-жовтого забарвлення. При першому зборі вони можуть бути масою 200-300 грам, а при наступних зборах 50-100 грам. Дійсно, що томати з часом дрібніють. Якщо перші плоди крупніші, то вже слідуючі кисті можуть бути дрібніші. Має відмінні смакові якості. Плоди першого збору використовують для споживання у свіжому вигляді. Плоди наступних зборів можна використовувати для консервації. Ну так, якщо він буде мати 50, 70, 80 грам, то можна консервувати. Ось так виглядає лимонне серце. І банан золотий. Зацікавив мене, тому взяла. Хоча я люблю ось такі крупні томати. Вони найсмачніші для мене. Але попробую. Ранній томат, сорт для відкритого ґрунту і плівкових теплиць, вступає в плодоношення на 110-й день від повних сходів. Рослина індетермінантна висотою до 2 метрів і на кущі до 7 китиць і по 6-7 плодів на одній китиці. Плоди масою 100-140 грам. Перцевидної форми, подовжено-циліндричні, гладкі, яскраво-жовті, щільні, ідеально підходять для консервації, зберігання та вживання у свіжому вигляді. Рекомендується для дієтичного харчування. Такий банан золотий. Перший раз буду вирощувати, не знаю, який він. Ось такі томатики у мене. Поки що ще насіння нового немає, це те, що я купила літом. Не знаю, як тримати, щоб більше не накупити, тому що мені більше не треба. І хіба що буду вирощувати по одному томату. З одного сорту один томат, тому що дуже багато накупила вже тих пачечок. І ще своє насіння є. І хочеться все попробувати. Мені не сам результат цікавий, як мені цікаво різні сорти попробувати. І ще заодно хочу сказати, що я не купляю в нікого. Я просто йду і купляю звичайні ось такі пакетики, які коштують 8, 6 гривень, 5 гривень. В магазинчиках купляю і пробую. Інколи буває пересорт, інколи взагалі не відповідає тому, що пише на пакетику, але нічого. На слідуючий раз знову куплю іншої фірми і знову попробую. У мене звичайні сорти помідорів, які продаються в магазинах. Якщо вам цікаво, яка це фірма, фірма Седера. Так, виробник-фасувальник ТОВ «Сімейний сад», Україна, місто Бровари. Так, ще в мене є ось тут інші, яскрава, місто Хмельницький, Україна. Оце насіння України і виробник Україна, місто Київ. Хочу сказати, що зараз в нас в місті Городку ось такі пакетики є. З насінням коштують 5 гривень. В епіцентрі такі пакетики коштують 8 гривень. Але там є більший вибір. Тому що ще не завезли нового насіння. Це є минулорічні. Якщо ви купляєте, то дивіться завжди, до якого року придатне насіння. Обов'язково усі свої пакетики провірте. Тут пише 27-й рік, 25-й рік. 26-й рік. Також уважно дивіться, чи це індетермінант, чи це детермінант. Якщо хтось не знає, індетермінант
Це високі томати від 1,50 і вище. Детермінанти – це низькорослі, які мають до метра, до 1 метра висоти приблизно. Бувають індетермінанти і до 2,5 метрів висотою, якщо їх не прищіпляти. У Львівській області я живу, то я їх прищіпляю, тому що вони не дозріють такі високі. І верх я обрізаю, ну, вже десь, напевно, на початку вересня чи в кінці серпня. В залежності все від погоди. Тому треба уважно читати, які ви хочете томати, чи низькорослі, чи високорослі. А ще краще добре подумати перед тим, як купляти, де ви будете садити, скільки ви будете садити, щоб купити такі, як ви хочете, і скільки вам треба. Цього року хочу приблизно 10 посадити сортів жовтих томатів, 10 рожевих, 5 темних, 5 смугастих і 10 червоних. Ну, а як вийде, то я не знаю. Будемо бачити. Бо якщо появиться нове насіння, то я можу накупити ще більше. Але не бажано. Тому що потім важко це все підписувати. Ось такі томатики жовті. Якщо ще ніхто не вирощував, попробуйте, вирощуйте. Вони дуже солодкі, смачні, ароматні. І навіть такі мають нотки, як фруктів. Дуже смачні. І не мають такої кислинки, як у червоних томатів є. Вони більш солодші. Дякую всім за увагу. Можливо, моя інформація комусь пригодиться. Я переважно насіння висівала 4 лютого або 5 лютого вже 3 роки підряд, тому що теплицю я маю тільки 2 роки. А ще до того я робила плівкову теплицю, яка простояла тільки рік, тому що я її зробила невисокою, а томати в мене були високорослі, тож я змушена була все розібрати. Якщо когось цікавить, яку я теплицю маю, то в мене теплиця нова. Ідеал термос. Зверху є полікарбонат, всередині ще плівка. І це дуже добре для Львівської області, тому що я з 1 квітня вже можу усю розсаду виносити в теплицю і там зберігати. А до 1 квітня я все вирощую на підвіконні. У мене є 5 вікон і 3 з них сонячних, а 2 трошки темніші. І прекрасно росте у мене на підвіконниках без підсвітки ніякої. Можливо, цього року, якщо буде світло, то я якусь мінімальну підсвітку зроблю. У мене є стелаж в гаражі, який можна використовувати для розсади. Я собі так подумала, і я минулого року трошки використовувала цей стелаж. І цього року я, напевно, його візьму. Такі стелажі продавалися в епіцентрі по знижці. Їх легко розкласти, скласти. Тож, якщо вам треба стілаж, цікавтеся, можливо, є щось по знижках і можна придбати. Так, слідуючі будуть рожеві томатики. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Будемо розглядувати, які в мене є рожеві сорти томатів. Це мої томати у відкритому ґрунті цього року, що я вирощувала, а це в теплиці.